До нашої студії сьогодні завітав Дмитро Сай, координатор проєкту. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю вас в нашій студії. Отже, з'явилася інформація в інтернеті про те, що запускаються курси з інклюзивного туризму. Що це таке, яка його мета, звідки взялась ідея, розказуйте. Ну, трошки хотів би вас поправити, це не зовсім курси, у нас такий проєкт, який буде тривати близько 3 місяців. Ми, Чорноморський національний університет імені Петра Могили, виграв грант разом з громадською організацією на школу, медіашколу, яка пов'язана з туризмом і пов'язана з доступністю. Ось. Так, чому ви рішили саме про туризм? От, інклюзивний туризм, що воно таке, от для чого? Тема така досить цікава, ми хотіли поєднати туризм, культурний так, історичний аспект, доступність і також розвиток якби особистості, громадянської позиції, активності, особливо дітей. Чому? Тому що коли ми якби розмовляємо з людьми, ми зовсім іноді забуваємо про доступність різних об'єктів, що не всі, навіть мами, наприклад, з колясками не можуть кудись добратися, або якщо вони подорожують, або люди навіть в інвалідних візках не можуть добратися. Ось, і тому ми вирішили поєднати такий культурно-історичний аспект і доступність цих місць, особливо в регіонах, тому що в регіонах дуже-дуже багато Миколаївської області є, в регіоні дуже багато красивих місць, і Бузький гард парк, і водоспади є, але вони недоступні зовсім, і немає інфраструктури. Так, я ось читала інформацію, да, що буде по регіонам більше, от як це все відбуватиметься, яка програма взагалі цього проєкту, що, як буде відбуватися, хто бере участь, яке навчання буде, про що буде проходити, часові рамки, з якого по яке число? Да, ми націлені на школярів, це приблизно 13-16 років. Проект повністю безкоштовний. Він покривається за рахунок коштів, які ми виграли. Він буде проходити з 1 червня по 6 червня. Це перший етап, під час якого ми будемо запрошувати приблизно 80 дітей з інвалідністю і без до міста Вознесенськ, щоб вони пройшли такі курси, заняття з медіаосвіти. Це блогінг, це ведення там інстаграму, це може ведення основи фотографії, відеозйомки. Де ми будемо вчити, як можна знімати туристичні об'єкти, як їх потім рекламувати, ну, на основі міста Вознесенськ і Вознесенського району. Ось. То збираєте в Вознесенську чи збираєте в Миколаєві? Збираємо основний етап буде в Вознесенську. Да. Чому саме Вознесенськ? Тому що в Миколаєві досі таки він вивчений. У нас регіони, де дуже багато потенціалу, туди іноді не доїжджають особливо діти. То ми захотіли таки зробити проєкт, щоб запросити їх туди, щоб вони подивилися, якби там і Актівський каньйон є поряд, і є Олександрівська ГЕС, що є досить таки красивим об'єктом. Тобто ми вирішили ще показати такий регіональний аспект у нас. Це перший етап, де ми вчимо дітей, як це правильно знімати, як рекламувати. Потім вони роз'їжджаються по своїх громадах, хтось буде повертатися до Миколаєва, хтось їде в різних селах Миколаївської області, і вони намагаються знайти якісь такі цікаві об'єкти, які не були розкручені у себе. І ведуть такі міні-блоги про них, складають статті невеличкі, публікують в інтернеті, і вони на свою роботу можуть виграти грант. Це другий етап, буде грантовий конкурс, і вони можуть виграти приблизно до 5000 гривень, щоб його реалізувати і розкрутити невеличко якийсь, ну, туристичний такий об'єкт свій. Це може бути, наприклад, і, скажімо, там фотовиставки присвячені різним тематикам, наприклад, двері Миколаївщини, або там стріхи Миколаївщини, або якісь там відомі, вже більш-менш відомі такі. Фантазія вже, як фантазія дозволить, так? Да. І третій етап, ми знову збираємо їх десь в жовтні на таку звітну конференцію, де вони презентують напрацювання свої, ми будемо запрошувати журналістів, представників різних організацій, щоб діти могли це презентувати. От я не можу не задати питання, у нас на сторінці, от після анонсу от, цього проєкту, що будемо говорити, глядачка запитала, як можна записатися до вас, як можна зареєструватися. Але, наскільки я знаю, вона з Миколаєва, чи можна буде її туди поїхати? От? Да, можна буде. Ми співпрацюємо з департаментом освіти і з міським управлінням освіти. Теж вони допомагають нам поширювати інформацію, допомагають нам також з організаційними питаннями в проведенні цього заходу. Тобто можна звернутися до адміністрації школи. І є контакти, і мої контакти, є контакти реєстраційної форми. До речі, реєстрація ще триває до 18 травня, можна зареєструватися. Ось, і або залишилось зовсім трохи часу до п'ятниці, поспішайте. Ну, можливо, ми подовжимо трошки далі. І можна ще й на Фейсбуці ставити коментарі, я тоді зв'яжуся, якщо є така зацікавленість. Тобто ми беремо із Миколаєва і з області, Миколаївської області дітей. Так, ну дивіться, оскільки я зрозуміла, перший етап буде проходити у Вознесенську, так? Це
першого разу, чи які, можливо, інші будуть мінятися якісь точки зустрічі? Ну, ми такий, це перший такий пілотний проект, можливо, потім ми зробимо це в інших районах Миколаївської області, або навіть в селах у нас була така задумка зробити цей проект. Ну, тобто зараз подивимося, як воно піде. Це інклюзивний компонент, чому саме ми назвали доступний туризм, тому що іноді, якщо ми не називаємо, от, не включаємо інклюзивний компонент, люди, навіть якщо захід доступний, вони не подаються. Тобто, там, наприклад, люди з інвалідністю, вони думають, що це буде певні обмеження, тому ми були, якби, цілеспрямовано зробили такий вплив на доступність. Тобто ми спробуємо, а вже ж не все буде доступно, ми вже знаємо, що воно не все буде доступно. Але принаймні ми спробуємо, щоб діти показали це в своїх роботах, фотороботах, відеороботах, щоб ми це могли обговорити з громадськістю, і можливо в майбутньому будуть якісь зроблені такі, ну, заходи, які зможуть повністю зробити його доступним. Слухайте, така крута мета, дійсно гарний проєкт. Ну і хоч, ну, можливо, до глядачів, чому варто взяти участь у цьому проєкті? Ну, я думаю, що проект досить таки цікавий, тому що він пов'язаний із туризмом, із доступністю, із медіаосвітою. Я не пам'ятаю, щоб були якісь такі проекти у нас в Миколаївській області. Я думаю, що він, окрім того, що він допоможе краще дізнатися, якби, красоту Миколаївської області, також він допоможе з розвитком активності молоді, тому що вони будуть щось робити самі, будуть вкладувати душу тоді. Ну і медіаграмотність, вона цікава, тому що всі користуються, особливо підлітки, і Інстаграм у них є, і Фейсбук є, тобто і такий цікавий буде розвиток для них. Та дякую вам, дійсно класний, крутий проєкт. От я думаю, дуже буде корисним для глядачів, особливо для інклюзії. Це дуже таке серйозне питання, його варто розвивати і дивитися на нього з іншої сторони. Я думаю, в такому плані і буде. Бажаю вам успіхів. Нагадую, сьогодні був у нас координатор проєкту Дмитро Сай, розказав про інклюзивний туризм, що як буде відбуватися. Тепер знаєте, поспішайте реєструватися, до 18 числа діє реєстрація, щоб все встигли.